7.30, час новин на каналі ЮА Черкаси, у студії Анна Іщенко. Сьогодні у Каневі відбудеться 11-й фестиваль творчості людей з обмеженими можливостями. На нього прийдуть учасники з Дніпра, Вінниці, також з Хмельницької, Полтавської, Волинської, Чернігівської, Київської областей та Черкащини. Ініціаторка фестивалю – дівчина на візку, голова Канівської організації осіб з інвалідністю «Відродження» Наталія Капустян. Наші кореспонденти відвідають фестиваль, тож більше інформації у наступних випусках новин. У неділю 12 травня в Черкасах на Соборній площі відбудуться святкові заходи до Дня матері. Рух транспортних засобів бульваром Шевченка між вулицями Богдана Хмельницького та вулицями Байдево-Шневецького з 15 до 16.30 буде тимчасово перекрито. Про це інформує прес-служба Черкаської міської ради. Після травневих свят у черкаських парках розпочнуть труїти кліщів. Про це повідомляє начальник відділу екології Черкаської міської ради Володимир Гусаченко. Всього планують обробити 50 гектарів міських парків. Із міського бюджету на це витратять 40 тисяч гривень. Зі слів Володимира Гусаченка, оприскуватимуть дерева та кущі о 6-й ранку, щоб процес труїння не заважав містянам. Цьогоріч оброблятимуть парки «Сосновий бір», парк «Перемоги», сквер хіміків, зелену зону за магазином «Лісовий» та парк «Соснівський», що на розі вулиці Олковського та Золотоніської. Державний історико-культурний заповідник «Трипільська культура», що розташований у селі Легедзине на Черкащині, виграв грант від Українського культурного фонду. Назва проекту – створення відкритого онлайн-ресурсу артефактів трипільської культури. Це проект національної співпраці, до нього долучиться Борщівський обласний краєзнавчий музей, що на Тернопільщині. А крім музейників-науковців і велика команда інших фахівців. У рамках проекту мають відібрати і відзняти з різних ракурсів та описати 1000 цінних трипільських знахідок з археологічних колекцій, заповідника та музею, створити 3D-моделі, невеликий промофільм. Все це стане основою тематичного сайту. Реалізацію проекту завершать до 30 жовтня 2019 року. Двох сімейних лікарів потребують жителі Медведівської територіальної громади на Чигиринщині. Нині 3,5 тисячі жителів обслуговує одна лікарка-терапевт. Для медиків, які погодяться працювати за 55 кілометрів від обласного центру, почали будувати нову двоповерхову амбулаторію. За словами голови громади Олексія Лавріненка, лікарі отримають безкоштовне житло та зарплатню від 10 тисяч гривень. Чим ще приваблюють медиків до роботи у сільській місцевості, розкаже Ірина Філанко. Наша медведівська амбулаторія будується. Розпочали ми її 2 тижні назад. Сьогодні, ви бачите, йдуть роботи. Я думаю, що якщо такими темпами, на вересень місяць вона буде повністю готова під ключ. За словами голови об'єднаної територіальної громади Олексія Лавріненка, лікарі, які приїдуть у село, у новій будівлі працюватимуть і житимуть. І нам треба сімейних лікарів. Ми забезпечуємо житлом, ми даємо службовий автомобіль. Даємо нову амбулаторію, яка буде здана до вересня місяця під ключ із новим обладнанням. Також у одному із житлових будинків села для приїжджих лікарів сільська рада купила двокімнатну квартиру. Нам її показує лікар-стоматолог Іван Бондар. У квартирі знаходиться кухня, знаходиться зала, знаходиться прихожа і спальня, ванна. Квартира буде надана їм безкоштовно. Опалення і комунальні послуги будуть оплачуватися за рахунок сільської ради. Поки у Медведівці чекають приїзду сімейних лікарів, селян лікують у довоєнному приміщенні. Будівля побудована в 1897 році. Зараз кілька прилеглих до Медведівки сіл обслуговує одна лікарка-терапевт Любов Шкриптій. Тут жінка пропрацювала 42 роки. Основні пацієнти у нас, звичайно, люди поважного віку. Село – молоді мало. В основному, звичайно, ішемічна хвороба серця і бронхіти. Все ж таки пенсіонери. У всіх хребти болять, у всіх суглоби болять. Якщо молодь, то простудні захворювання. За словами лікарки, щодня у неї буває до 20 пацієнтів разом із викликами додому. І додає, необхідно ще хоча б 2 сімейних лікарів. Як тільки з'явиться лікар, звісно, я піду. Ну скільки ж можна? А це жителька Медведівки Ніна Сугак. До лікаря Любові Шкриптій жінка звертається кілька разів на місяць. 180-110. Якщо щось болить, там, допустимо, чи рука, чи нога, має проблеми з печінкою, з почками, я можу прийти. Раніше здавала аналізи, ну зараз нема лаборанта, то зараз не стаю аналізи. І в нас Люба Миколаївна така, що вона безвідкосна, вона і вночі, і вдень, і до людей їздила визова. І нас тут дивиться, як прийти до неї, щоб вона давлення послухала, чи помірять температуру, чи щось посовітуватися. Вона в любе время поможе.
Голова громади Олексій Лаврійненко нам називає лише одну вимогу до сімейних лікарів. Вимоги які? Щоб люди до їх хотіли йти лікуватися. Одна єдина вимога. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 8-й годині. До зустрічі.